спалах поліоміеліту зафіксовано у Рівненській та Закарпатській областях. Основною причиною лікарі називають низький рівень охоплення вакцинацією дітей віком до 6 років. Поліоміеліт – небезпечне інфекційне захворювання, спричинене вірусом, який вражає нервову систему. Як правило, його жертвами стають діти дошкільного віку. Однак хвороба може забрати життя і здоров'я дитини будь-якого віку, якщо вона не пройшла повний курс вакцинації. Вірус передається через брудні руки та побутові предмети, розмножується після потрапляння у кишківник. Поліоміеліт має безсимптомний перебіг, має симптоматику подібну до грипу. Це головні болі, болі в животі, лихоманку, нудоту. І найважчий перебіг поліоміеліту – це є параліч, який може спричинити смерть, адже вірус поліоміеліту вражає дихальні м'язи. Ліків від поліоміеліту не існує. Єдиний засіб захисту дітей від цього захворювання – це зробити щеплення. Запобігати поліоміеліту допомагають вчасно проведені щеплення двома видами вакцин, які проводяться поетапно. Спочатку інактивованою ін'єкційною – перший етап, і оральною – живою – другий етап. Як відомо, в Україні щеплення від поліоміеліту отримало 73% дітей віком до 6 років. Для колективного імунітету цього недостатньо, тому що він формується при 95% вакцинованих. Крім того, виявлений на Рівненщині та Закарпатті штам поліоміеліту належить до штаму другого типу, тоді як вакцинація протягом тривалого часу проводилася від штамів першого та третього типів. Вакцинація в Україні проводиться першим і третім типом оральної вакцини в зв'язку з тим, що недавно відносно Україна була визнана як такою, що немає спалахів, немає ризику інфекції. Тому вірус поліоміеліту другого штаму був вилучений з вакцинації. Але в зв'язку з тим, що у захворілих дітей виявлено саме цей вірус, саме цього штаму другого, буде вводитися спеціальна вакцина на оральну ревакцинацію. Тобто в ній буде наявний, власне, цей другий штам. Тому обов'язково і важливо дітям, які отримували вакцинацію без нього, отримати саме його. Таким чином, зараз в Україні від штаму другого типу вакцинації потребують усі діти віком до 6 років. У Нетішині таких дітей близько 3000. Лікарі наголошують, що безвідповідальне ставлення батьків до проблеми поліоміеліту може мати трагічні наслідки для їхніх дітей. Вакцини вистачає. Щоб отримати індивідуальну консультацію та щеплення, потрібно лише звернутися до свого педіатра. А зволікати не варто. Ціна може виявитися занадто дорогою.